Всем привет! Підв'язати. Підв'язати. А то вон вареники. Поздоровайся, безстидник, не здоровається. Будем варити вареники з терном, да? І со сливками. І со сливками на пару. Кажу, чіпляй на каструлю з водою. Ну, зараз пообгорає. Пообгорає. Прикрути газ. Горя, горя, моя лукавая. Цепляй резинку. Чіпляй. Ще й резинка строщі мало. Час твоїх витягну. Цепляй. А ці тепер края всі позакручую, щоб вони не попідгорали. Ух, трах тобі, дух тобі, дах. О, на времечко замовкла собака. А ні, рано обрадовалась. Вареники буду робити на сироватки. Вареники з терном і трошки сливок їсть. Такі сливки. Ну, це все заморожене було. На сироваточки я подсмотрела у моєї мамки. Да, мама? І вкусно нам тепер. Ну, вона на сироватки в линці всегда робила. Такі пухкі. І ще робила на цьому. З гарбузячої каші блинці вона. Такі товсті, такі жовті. Хороші, м'які. Нормально буде так. Ну, щоб воно не сповзло, не підгорали кінці. Куйовдимо. Куйовдимо 4 роки. Я тісто замісюю. О, а він марлечку. Забажав вареників. Ну, кажу, пішли зараз. Забіцяєм вареників. Вже этот Борис наївся, пішов. Кришка там? Кришка, ні, десь у тебе на столі. Борис наївся і пішов. Закривай хайно, зараз. Добавляй газу. Зараз я буду вже кліпити, зараз. Нафігарю. Ой, достань мені тут качалочку, я тільки вимазала. Літрова бутилка була заморожена. Да, заморожена у морозилці, сироватки. Ну, а тепер пригодилась. Я часть відлила, а часть оставила ще на другий раз, буде багато. Цілу літру на Меланіну свадьбу. Все, мої руки свободні? Так. Да. Благодарю. А що ти хочеш? Куди ви сматываєтесь? Я хочу ласки і любви. Ах ти, йо-моє. Баша він хоче. Я думала, він вареників хоче, а він хоче... Ласки і любви. Чорті, що він хоче. А другий мені казав... На, помій. Якщо хочеш багато ласки, секса і любви, зробай щось плохое, щоб потім тебе гребли. Що ти глупості говориш? Я ж не матюкаюсь. Ну да. Що, що? Ой, собака, вихідний день мене радує. А, так це батл новий. Батл. Так, замісюйте. А тепер поки мука тут, ти ще галушків зробиш. І закінчимо ми з мучним. Хвата тобі мучного і так, які галушки. О, на тернові будеш сидіти. Що в неї є? А, я йду. Хурма. Хурма в мене є. Ваєчка красиві. Це я за твоєю спиною, щоб ти не бачила. За моєю спиною там будеш тріскати. Шури-мури. О, так. Без яйця, без нічого я замісюю, а? Не знаю. Що? Гарбузиця. Уже поздно. Ні, я не люблю вареники з яйцем. Просто или кефір, кисле молоко, или сироватка, що-небудь одне. Соль і соль. Ти то не любиш, а я люблю. Що ти любиш? З яйцем. З яйцем? Ну, з'їж яйце віддільно. Все, замістила. Зараз руки помою. Я знаю, навіть на вулиці, що там робиться. Снігу нема, ну, по-моєму, холодно. Ніде нема нікого, всі сплять. Почти, крім собаки нашої сусідської.
Борис нагрузался утром, как кинь бегал по хате. Раскатывать. Я всегда так раскатываю. Кто колбаской, ну, раскатывает тесто, я так. Что-то давно я уже не робила вареников. Кажется. Правда? Да, я аж похудал. Ой, сахарку ще добавила сюди, поки тебе руки чисті. У мене в муці. Люблю вареники з свіжої клубнички. Или з капусти. В магазині є. У мене морожена є, ну не знаю, з мороженою. Куди ти заховав сахар? Сюди давай. Я буду вже ліпити. Зараз будемо... Он що? Зараз будемо варити вареники. Каже, как же тебя можно понять, каже, коль ты ничего не говоришь, да? Угу, а что за фильм? Ну, Иван Васильевич, про царя. Царь? Да. Очень приятно, царь. Может, будет снежок, а может, кахалипа. Так что вот такая сегодня, уже прошло 3 дня после операции. Начинает желтеть все у меня. Ну ничего. Сейчас, если не справлятимешься, кричи. О, я не справляюсь, я кричу. Я не підглядую. Я вже кричу, я не справляюсь. Я имею в виду, як їсти будеш. А, як їсти будеш, не справлятимешся, як їсти? Та фіг там, їсти я то справлюсь. Ага. Ну, бачиш? Помощник потелепався и смотался. Вот так все у нас помощники. И бегом. А как есть, свистишь, бежит. Аж під тюбцем. Сейчас. Не знаю, как получится. Ну, разморозила я терен. Он хороший уже, не терпкий, нормальный. Я хотела по быстрячку их у воды сварить. Ну, в воде дуже редко варю. Тебе на пару мене люблять. О, я помню, колись племянниця у мене була на воспитанні. Вона зараз живе в Криму. Привіт, і та я, якщо дивишся. Помню, вчила її колись варити вареники. Кажу, бери, кажу, там є кисле молоко, муку і замісюй тісто. Ну, я ж трошки відвернулась, дивлюсь, вона в муку вбахала 3-літрову банку кислого молока. Як приходжу на столі така гора тіста, боже мой, кажу, що ж нам з ним робити, скільки тіста. Представте, на 3 літри молока замісила дитина, ну і скільки там було, годів 10 чи 12, мала ще була. І мені так случай цей запомнився, ми вже з тим тістом, не знаю, що ми з ним робили. Ну замісили, ну не знаю, поварили на вареники, потім замаражували. Вже не пам'ятаю, що ми з ним зробили, ну я як пам'ятаю таку гору тіста, ой, хавайся називається. Хоч і праздник скоро, ну на праздник ще нічого не скуплялась, даже ще не придумала, що я буду готувати. Хочеться мені зварити холодець, ну а як його зварити, він же ж буде жирний, навірно сварю його з цим. С кролика или с индюшки. Ну, наверное, с желатином ножку добавлять не буду. Свинячую, чтобы застывал. Не знаю. Короче, хочется и в холодец варить, но чтоб не жирный был. Чтоб я могла его есть. Я вчера выткнулась на улицу. Так холодно, противно, там сыро. Я и назад. Все, буду закрывать такой миской огромной. Все, добавляю газа и хай 5 минут варится. Кот сегодня не понял. Обычно просыпаемся в 6 часов и муж на работу собирается или я собираюсь. А тут 6 часов, а мы спим. Чую, он уже что-то шевелится. Думаю, наверное, ж... Не поняв, чого ми спим. Туди-сюди походив. Дивлюсь, замовк
Тишина. Думаю, заснув. А він лежав, дивився на нас, поки ми проснемося. Тільки я встала з кроваті, він зразу як чмихнув і почав по хаті носитися, як бішений. Радий, що вже спати не треба, виспався. Вчора вечором теж він гатав як балахмен. Я достала коробку з-під обуви. І він в той коробці цілий вечір грався. З мишей залізе туди, вилізе, коробку гризе, переворачує. Кабанячий він творив. Парую, зараз буду знімати. З ягодками. Літом часто варю з клубникою вареничку. Як тільки перша появляється, зразу ж бігом вареники з клубникою. Традиція. Ну, а зимою вже з чим захочеться. Люблю з творожком. Ще щоб такі були на другий день, вони піджарені такі. Хрустящі. Ну, все вже. Жарити вже ми не будемо. Так, зараз посиплю чуть-чуть зверху сахарком. Цуцуть. І чуть-чуть масличком помастю. І буду закладувати ще одну порцію. Які ароматні, хороші. Пухкі-пухкі. У воді такі пухкі не виходить. Вони будуть такі сині. Зараз буду звати хазяїна. Він же ж казав, якщо що кричи, буду допомагати їсти. Зараз. Саш! Іди помагай їсти! А можна ми вдвох прийдемо? З Борюсиком? З Борюсиком можна. Борюсик. Борюсик, ти теж будеш варенички? Та він який ти такий привередливий, молоко не розуміє пити. Какой-то непонятний кот. Що, уже все готово? Да, ось, глянь, глянь. Пилу з жару. Ну, зараз сметану. Ви до мене по-людськи, я до вас по-человечески. На, їж, Борюсик. Благодарю. Їж. Зараз сметанки. Отхлебнем в очонки і в постель к дівчонке. Кому що, а курці проса. Масло доставай, да? Масло он на холодильнику я вже достала. Так, а що в мене якось не кондиції виходить? Стався один вареник, зараз ось із крошок ще один доліплю. Как-то я промахнулась чуть-чуть. Чуть-чуть промахнулась. А з ягодами якраз на останній вареник хватає. Борюся прийшла, каже привіт. Жена предлагає мужу. Каже, їж уху. А він каже, це анекдот з інтернету. А він каже, це рибний суп. Ага. Ну, а як з варениками зробиться це діло, не знаю. Да що ж тобі ще треба? Сметана їсть, він їж рибний суп. Аби то не мовчики, а? Так, все, тепер будемо все мить, убирати. А ну пробуй, щоб я потім не травилася. С'їдобне, але ні? Зараз попробуємо. Гарячі. Шанет. Ну, слава Богу, угодила. Твоїми золотими ручками терен зібрали. Варенички зібрали. Та що ти? Да, да. Я така. Два вареника залишилось ні туди, ні сюди. Ну, ладно, буду доварювати. Варенички вкусні, добрі. Хазяйка золота накормила, напоїла. А тепер ще я відпустя погуляти. Ось, з качалкою хіба що. Ти ва який, а? Накорми, напої, відпусти погуляти. Ну, що це за мужики? Аж злобили. Корми, корми, а не все равно в ліс дивляться. Тільки вовка не корми, він чи да, не я ж тільки хотіла сказати. Большому мужику треба пожрати. Зато тим более, внимання буде. Внимання. Тим більше в тебе робота важка. Тобі треба їсти хорошо, крепко. Мужику треба м'ясо, правда? А без м'яса на салатах тільки... Женщины могут сидеть. А вкусно? Есть это вкусно, а убирать, конечно, не айс.
Бігом прибіг, як позвала, помогти вареники їсти. Аж галопом прибіг. Звісно, і не сам ще й. Ще й кота привів на халяву, щоб. Товарища привів. Ага, щоб ще й коту на халяву давати пожрати. Давай поздвигаємо. Я зараз здвину без тебе. Так. Опа. Парує. Осторожно, треба колись так фаром аж парилась. Крепко. Так. О, ще одна партія з пилу з жару. Поки одну партію зварила, вторую партію вже чоловік приговорив. Молодець. Не обманює. Ти як ото в кіно про в акулу. Вечора на хуторі бліз діканька, як той сіла згляда вареник омочав в ету сметану. Тебе так виходить? Не пробував? Та в мене неплохо, випка виходить. Вилкою махати неплохо, да? Так. Чудесно. Уже хоче ще, да? Так. Як бабушка казала, хто мазнув, мазніть ще, да? Так. Глянь, все, втора партія вареників. О! Пухкенькі, рівненькі, аж пар іде. Парує, ну тільки ще. Тобі сахарком посипати? Не треба, там не треба. Ну масло в тебе є, все, їж. Але косточки на зуб, щоб не попались. А то не дай Боже. Будемо тепер їсти вареники. Приятного апетиту всім. Хто обідає, хто не обідає, всім приятного апетиту. Хто завтрика? Ні, так. Це у нас старий завтрик. Должен бути. У мене перший. Я вже встала два рази кофе пила, поки цар-батюшка валялись. Уже все поділила, ну. Сьогодні вихідний, булки розслабив. Булки розслабив, а вчора ще запланували ж вареники варити, так що вже я план виповнила, все, царь батюшка. Будьте добри. А вийду, йду. Ладно, всім пока, побачимося ще. Ох, красива я сьогодні.